Нарешті, друзі, от реально нарешті. Я чекав цього цілу програму. Боже. Все, мені тепер стало легше. Інна Лебедько у нас у студії. Доброго ранку, кондитер. Доброго ранку. Доброго ранку. Це неймовірно. Доброго ранку. Слухайте, ну все. Отакі десерти Інна принесла з собою, вона вміє їх готувати, від них не гладшують, ми зараз про це поговоримо. Ну і що я можу сказати? Кінець моїй дієті. Це все. Інночка, взагалі, усіх така думка є, що якщо ми на дієті, то все, кінець усьому смачненькому. Це правда? Да, часто раньше возникали у нас такие мысли о том, что когда мы переходим на правильное питание, мы вынуждены отказаться от сладкого, потому что сахар под запретом. Но ППшники, которые да, уже с опытом, могут вам сказать, что это не так. Сейчас есть выход, можно просто кушать полезные десерты. Конечно, как и в любой теме, все должно быть в меру. Вот, но эти десерты... Они не содержат у себя белого сахара, так. Белой муки и трансжиров. То, что как раз может вызывать у нас различные заболевания, ожирение и проблемы. Інночка, я, чесно кажучи, просто не можу втриматись. От розкажіть, будь ласка, про цей десерт. Ну, це неймовірно смачно, але я розумію, що це корисно. Відчувається, нема цукру. Да. З чого він? Смотрите, это ПП тирамису. Вот, если вы чувствуете, в основе у нас зеленая гречка, орехи и, конечно же, кофе, как тирамису, ну, у нас, без, да, без заварного кофе. В качестве подсластителя там идут финики. Да. Ого. А муссовая основа идет у нас на орехах, кешью. Когда орехи у нас правильно используются, что это имеется в виду? Когда орехи мы покупаем в магазине на точках, их обязательно нужно после этого мыть, потому что на них содержится пыль и фитиновая кислота, которая вредит нашему организму. Потом орехи лучше замачивать, как минимум на 3-4 часа. Вот. И после этого их можно использовать в еду, они легче усваиваются организмом, белок уже становится мягче усваивается, и их можно использовать тогда уже от в качестві муса в правильних десертах. Саме тут вони у вигляді мусу. Да. Вони збиваються якось? Це помаленький, дрібний? Вони збиваються з помощью кухонного комбайна, либо блендера погружного. Тобто ви це взбиваєте вот таку пишну масу. Для стабілізації ми використовуємо кокосове масло. Тобто тут у мусі у нас збиваються горішки кешью, кокосове масло. Кокосове що масло. Ще тут є у самому? Сироп. Сироп агави в даному случаї я использовала. Да, і ванільний екстракт. І все. Все, мус готовий. Основа це у нас теж фініки, сухофрукти, можуть бути будь-які. Орехи можуть бути, да, різні, які ви любите орехи. Подсластитель іменно в основі чаще всего фіник или курага. Да, и еще для более воздушного такого вот состояния основы, чтобы за счет орехов оно не было сильно сбитым, добавляется кокосовая стружка. Она тоже придает такой тонкий приятный аромат и воздушность. Так, ну і звісно, ви ж розумієте, що це не велика тареляка, а ось такий маленький гарненький десертик, тому що норма калорії вона має бути. І ці десерти, вони дуже питательні, ви не захочете скушати половину або цілий торт, тому що вони дуже швидко і правильно насичають ваш організм. Тобто, в принципі, ось цього достатньо? Да, для того, щоб отримати удовольствие і накушатися. Так, а можна їсти в будь-який час? Чи там до 18-ї, потім вже ні-ні? Бо є люди, які в 21-й годині сідають там серіали дивитися і солодке. Ну, ми розуміємо, що для любого чоловіка це, в принципі, неправильно кушати сладке після там, ну, для свого 6 часов. Я стараюсь кушати їх в першій половині дня, либо там в обеденное время. Вечером как-то я уже привыкла к тому, чтобы кушать. В принципі, вот именно эти десерты, которые я вам принесла сегодня, они высококалорийны за счет того, что в них, ну, вот орехи, да, в основном сухофрукты. Есть другие десерты, которые делаются просто там на основе творога, например, ягод. Они считаются низкокалорийными, тогда их можно употреблять как бы и после ужина с чаем. Это одно выход я. Ай, класс. Да. Я думаю, що такі низькокалорійні десерти можна і ввечері собі дозволити, або там під романтичну вечерю. Да. Чому це так гарно взагалі виглядає, дуже естетично. Якщо ми говоримо про цукор, які цукрозамінники є? Взагалі, як натуральний сахар можна замінити і чим? Да, є натуральні сахарозамінники природні, так називаємо. Я не включаю
отличаются от обычного сахара тем, что у них низкий гликемический индекс, то есть они не вызывают такого резкого подъема сахара в крови, как обычный белый сахар. И у них чаще всего есть клетчатка, которая улучшает работу нашего метаболизма, и, соответственно, мы не поправляемся, потому что больше клетчатки, меньше опять-таки этих скачков сахара. Какие они есть? Это могут быть сиропы, сироп топинамбура. Чаще всего мы встречаем, знаем, то есть это из корнеплода топинамбура. У него гликемический индекс всего 15, вот, и он улучшает работу нашего желудочно-кишечного тракта. Есть стевия. А она у меня совершенно без, у нее гликемический индекс 0. Она не портит зубы, то есть ее можно вот использовать даже деткам, ну, для того, щоб зубки оставались Інночка, здоровыми. Я знаєте, що хочу одне сказати, що от ми ж не дарма про це говоримо, так, про здоровий спосіб життя, про здорове харчування, тому що у це все впливає на наше самопочуття загалом, так, і на нашу ефективність. Я зараз пропоную подивитися сюжет про те, як бути самостійним, так, поратися з усіма своїми викликами у житті, а потім ми обов'язково повертаємося до нашої смачної розмови. Так, ну я не знаю, як можна бути в хорошому настрої, якщо ти відмовляєш собі у солоденькому. Зараз якраз ми продовжуємо цю розмову. Прийшла до нас Інна Лебедько. Ми говоримо про солодкі, смачні та корисні десерти. Ну, Інночко, і одразу ще хочу запитати, як робити. Я розумію, що ці десерти, вони ще й по-особливому якось називаються, так? Да, які корисні. Верно. Як правильно це вимовити? Вони називаються роу-десерти, либо сироєчські десерти. Не зря вони так називаються. Вони в составі содержать как бы, всі натуральні продукти, не обработані. Тобто не підвергаються термічній обработці, в отличие от тортиков, які ми покупаємо в магазині, які випікаються при високих температурах. О чем это говорит? О том, что они сохраняют все свои полезные свойства. В состав входят там орехи, ягоды, кокосовое масло, какао-масло, какао, опять-таки, органическое сырое, то есть все то, что нас насыщает, поднимает настроение, да, и оці трансжири, яких ми всі боїмося, які є у десертах, так, чи пальмова олія, трансжири, це ж дійсно дуже шкідливо. Цього немає взагалі у таких десертах. Цього немає, трансжири ми заміняємо кокосовим маслом, какао-маслом, либо авокадо. А яка найголовніша користь від кокосового масла? Смотрите, кокосовое масло имеет такой уникальный продукт в своем составе, монолаурин, который содержится только в грудном молоке и в кокосовом масле. Почему так важно, да, как бы грудное вскармливание у мамы? Потому что у деток укрепляется иммунитет, они не болеют. И вот во взрослом возрасте, как бы и деткам уже, которые не кушают грудное молоко, я предлагаю вот замену это кокосовое масло. В действительности этот монолаурин – это уникальный компонент, который содержится в масле. И в текущей ситуации, когда все заботятся о своем здоровье и пандемии, продукт этот помогает нам улучшить иммунитет, противомикробные, противовирусные свойства. Іночко, які ще можуть бути варіації ось таких десертів, класичні, якщо ми беремо роу-десерт? Да, более приближенные к классическим десертам, это просто полезные десерты, в которых вот по составу есть мука, но только белая мука, которая содержит глютен, она заменяется на аналоги кукурузную, рисовую, кокосовую, миндальную муку. Исключается белый сахар, он заменяется на натуральные сахарозаменители. Трансжиры заменяются на какао или кокосовое масло, на авокадо, что тоже очень интересно. Всегда мы привыкли, авокадо кушать в каких-то закусках, а в ПП-десертах очень часто используется авокадо, как в кремах, так и в основі, в тесті. Тобто це крем з авокадо, так? Збивається якийсь мус, можна додавати? Так, можна робити мус, можна в бісквіт вмісто масла додати авокадо. А як правильно обрати авокадо для десерту?
Я розумію, що потрібно, щоб оця серединка вона була доволі м'яка, да, так? Тому що да. буває тверде авокадо. Да, з твердого ми не зможемо приготувати, тому що воно має таку некотору терпкость, і ми не зможемо отримати цю воздушну масу, совершенно правда. Так, дівчата, я, звісно, перепрошую. Я бачу, Макс добирається до другого десерту, до мого. Можна я твій ні, це мій, я обов'язково його скуштую. А що це? Это тростниковый сахар. Мы начали говорить о натуральных сахарозаменителях. Ну, я хочу вам сказать, что как и во всем, бывают у нас как натуральные продукты, так и подделки, чтобы наши зрители как бы были к этому готовы и могли проверить качество сахара. Сделать это очень просто. Мы можем как бы в студии сейчас это показать. Так, давайте. Да, вот вообще, чем отличается тростниковый сахар нерафинированный, то есть он яркого такого карамельного цвета и аромата. Соответственно, когда мы используем его в выпечке, мы можем даже не добавлять какие-то ароматизаторы искусственные, он придает приятный карамельный вкус и даже может муссу придавать цвет, если это как бы настоящий сахар. Вот, то есть мы добавляем немножко воды. Так. І якщо він натуральний, то що буде відбуватися? Якщо він натуральний, ну тут перша реакція, вона однакова і для натурального, і не для натурального. Тобто, бачите, вода окрашується в карамельний цвіт. Якщо сахар натуральний, він залишиться коричневим. Тобто він не посвітліє. Так, якщо він починає світліти, то це просто звичайний сахар, який залили патокою. І так роблять. Так. Боже, яка підробка, якщо заливається просто звичайний сахар патокою, цукор. Він тоді, ну дійсно, це звичайний цукор, який шкідливий. Ми можемо думати, що ми щось корисне вживаємо, а ні. Це, я так розумію, це натуральний? Чи ні? Ні, я спеціально принесла показати, як він міняє цвіт, принесла вам не натуральний, що от, ну, його, в принципі, не відлічить. На первый взгляд, поэтому очень важно как бы выбрать для себя какие-то определенные торговые марки, которые вы знаете, которые как бы натуральные. Дійсно, він віддав просто колір, так, це просто пофарбований цукор, ось така підробка. А ціна, соответственно, уже буде вище обычного сахара. Але я от розумію, що, наприклад, в магазині тобі ж не дадуть відкрити його і змочити водою. Да. Тому що, а хоча, можливо, ті, хто впевнені у якості свого товару, вони дозволяють. Да, много сейчас же разных эко-магазинов, которые как бы ценят свой. Ну так, своїх клієнтів? Да. Так, слухайте, от розкажіть про якийсь найяскравіший випадок, який у вас був за от час, коли ви були кондитером. Ну, от, можливо, десерт врятував комусь життя, там, ну, знаєте, буває ж таке. Ні, ну, очень радостно, когда, смотрите, сейчас очень много людей у нас появляется с различными аллергиями. На глютен, на лактозу, на яичный белок. Так. И эти люди, опять-таки, считают, что они не могут употреблять сладкое. Поэтому вот, ну, как бы у меня есть знакомая подружка, которая ребенок с такой особенностью. И для нее мы приготовили вот роу-десерт. Апельсин, черная смородина, то есть это очень яркий за счет своих как бы природных красителей продукт, торт, который не уступает по вкусовым качествам, но при этом как бы ребенок смог его кушать и никак как бы не получить аллергическую реакцию, соответственно, ухудшение состояния своего здоровья. И это очень приятно, когда ты можешь приносить радость детям, да, и возможность кушать сладкое, потому что для них это очень важно. Как бы. А якщо цукровий діабет, наскільки можна тоді замінити ось такі солодощі? При сахарном діабеті теж можна використовувати как бы, ці десерти. Чому? Тому що вони з низьким глікемічним індексом. Це дуже важливо для людей з сахарним діабетом, щоб не було різких скачків сахару в організмі. Можна замінити ось такий десерт, навіть якщо ви розумієте, що вам не можна солодкого. Так? Да. Ну, це дуже класна альтернатива. А взагалі, чи не існує дієти, наприклад, десертної дієти? Немає такої? Ніщо, щоб просто вживати ну, самі лише десерти і все. Я думаю, що зі временем все, звісно, може бути. Усе вот, може бути з часом. Макс, я думаю, що ми обов'язково оце все з тобою скуштуємо. Це надзвичайно. Можна я теж спробую от прямо зараз у студії? Я тобі серйозно кажу, я це дуже хочу. Смачно я так, що я спостерігала, це надзвичайно.
Хочете, можете до нас приєднатися? Надзвичайно. Да. Я лучше вам скажу еще, вот, ви говорили про белый сахар, да, и на том, вот, что происходит с человеком, если мы просто убираем как бы, его из своей жизни. До речі, це важливо. Да. Во-первых, ну, снижение веса, да, потому что у нас улучшается метаболизм, и уровень гормона, который отвечает за чувство голода, он приходит в норму, и у нас уже вот не происходит таких вот зажоров, скажем так, да, которые у нас возникают у каждого человека, этот гормон работает в порядке, и мы тогда уже кушаем только тогда, когда в действительности испытываем чувство голода. У нас идет подъем энергии, потому что мы начинаем получать питательные вещества с полезных продуктов и, соответственно, чувствуем себя лучше, бодрее, а также мы становимся обладателями чистой и красивой кожи. Потому что сахар, как все мы знаем, да, вызывает дополнительную выработку кожного жира. Слухайте, тобто оці висипи на шкірі, вони можуть просто провокуватися великою кількістю цукру. Так, совершенно верно. Варто відмовитись від нього, і одразу буде шкіра прозорою і чистою. Так? Хотів би ще раз переуточнити. Ви сказали, що якщо ми виключимо цукор із нашого життя, так, то білий цукор, то буде відчуватися такий підйом енергії. Да. От буває таке, що там кава з цукром, потім якийсь круасан, ну і поїхали солодощі, і ти відчуваєш себе вже втомленим. Да. Якщо ми цього не будемо робити, енергія буде через край. Да. Клас. Оце я хотів дійсно дізнатися. Да, це дуже важливо. Верно. А скажіть, які ще продукти потрібно виключити, щоб привести себе в норму? Буде сильно шкодити? Ну, смотрите, соль все равно она должна оставаться в нашем организме. Поэтому соль мы оставляем. Тут самое главное не навредить своему организму, все употреблять в меру. Поэтому еще раз вернусь даже к полезным продуктам, к полезным десертам, что если мы на них переходим, то мы не кушаем килограммовый тортик за один раз. Во-первых, это будет сложно сделать, да, из-за того, что он очень питательный. А во-вторых, это все равно как бы, ну, неправильно. То есть нужно в меру кушать все. То, что еще мы как бы исключаем из своего питания, то есть, ну, в принципе, жирные жареные продукты, да, которые вызывают у нас тяжести в животе. Побольше зелени, фруктов, овощей. И вот эти многие десерты, они содержат ягоды, даже зимой, если вот у нас нет возможности, да, употреблять свежие ягоды, мы используем мороженые, они все равно не теряют своих полезных свойств и сохраняют все витамины у себя. И, во-первых, это яркий насыщенный цвет за счет там, ну, черную смородину, да, все знают, там чернику, какой-то безумно красивый цвет. Как они насыщены витамином С, то есть это получается и для глаз, яркая, красивая картинка зимой, весной, чего нам не хватает, да? И вкусовые, яркий вкус появляется продукта. Мы слышим именно каждую нотку любого составляющего, чипко, что входит. Потому что сахар сам по себе, это же консервант. Соответственно, он убивает в наших продуктах, которые мы кушаем, ну, все вкусы. Когда вы пьете кофе с молоком, что вы чувствуете? И с сахаром вкус? Сахара. Солодке. Да, я, чай, знаєте, сахаром. Що хотів ще запитати? От дивіться, є такий стереотип, скажімо, так, коли людина розумово працює дуже багато, вона втомлюється і кажуть, ну, з'їж щось солоденьке і буде тобі добре. Якщо ти відмовився від солодкого, яка альтернатива? Що робити в цій ситуації? Использовать полезные десерты, даже есть, можно готовить полезный шоколад, правильный. То есть никто не говорит, что это нужно полностью отказаться от сладкого. Просто нужно смотреть, что вы кушаете. Если в составе у вас идет там пальмовое масло, непонятные стабилизаторы, консерваторы, это вам принесет временное удовольствие, ну, как вы сами говорили, резкий подъем, и потом сразу же скачок, потому что и когда мы выбираем продукты натуральные по составу, тот же шоколад, он вообще содержит в себе всего три компонента. Какао-масло, какао-терто и какао или кероп.
есть еще такой продукт, кероп, это аналог какао, но он низкокалорийный, и плюс он не вызывает аллергическую реакцию и зависимость, как какао, чаще всего вот шоколад, да, говорят, что там шоконаркотик, да, звісно, ну, цукор і шоколад – це взагалі наркотик. Його прирівнюють навіть, і залежність навіть цукрова є. А якщо ми говоримо про фруктозу, це теж цукор? Да, но это сахар, так сказать, тоже натуральный, который содержится в фруктах. Так. Це теж корисний цукор, так? Він відноситься до категорії корисних. Його ми використовуємо менше. От його не можна використовувати людям з діабетом, тому що... Фруктозу да, саме. Так, фруктозу не стоїть використовувати. Но он все равно является лучше как бы белого сахара. Чи взагалі потрібно регулювати кількість вживання фруктів? Я да. Потрібно, тобто да. Не можна їсти скільки досхочу. От ми вважаємо, що а ми не їмо там цукер, не їмо шоколаду, будемо фруктами, так? Це все доганяти. Да, даже ж фрукти не можуть викликати алергічні реакції, коли це чрезмірно. Поэтому ну так, цитрусові там, да, так, усі, ну, да, там види помаранчевих, наскільки да, я знаю. Да. Ну, а взагалі, от, за моїми спостереженнями, найкраще банани. Так, це вони і солодкі, ти з'їдаєш, вони нібито і дають таке відчуття насиченості, да, так, і ти ніби вже енергія якась з'являється. Да. Взагалі, яка норма з бананів на день? Є така чи ні? Ну, напевно, скільки хочеш, стільки їж. Сколько, да. Їж поки ліза. Боже, я можу цілу зв'язку взагалі купити в магазині і з'їсти. Не знаю, як ви. Ні, пари бананів в день достатньо, тому що вони теж самі по собі все-таки дуже калорійні. Це один із самих калорійних, да, фруктів, ягод, які є. Але при цьому ви праві, що він дуже добре насичає, і він дійсно сладкий. Після його употреблення ми чувствуємо, що от ми отримали ту дозу сладкого, яку нам хотілося. Ну і нам, правда, потрібна ця доза, ця кількість цукру, але вона має бути корисною. Ось такі десерти. Яка це смакота? Я просто не можу вам передати. Ми вже розповіли вам, як це приготувати. Можете спробувати вже сьогодні. Макс, будемо готувати такі десерти ми з тобою? Скажи. Чесно? Будемо. От серйозно будемо. Ну, я не можу просто втриматися від емоцій, тому що, по-перше, це смачно, по-друге, це корисно. І, по-третє, ну ви точно мене вже змотивували відмовлятися від цукру. От серйозно. Ну, я дякую. Я дуже рада. Спасибо вам большое, що ви пригласили. Себе. Я поки вже хочу доїдати цей десерт, тому будемо прощатися ми з вами. У нас у гостях була Інна Лебедько, кондитер, розповіла про здорове харчування. Макс, ти говори, я поки буду їсти. Прощаю. Приємного апетиту хочеш. Боже, як класно, коли ти дивишся на дівчинку, яка їсть, і вона добра, і така вся повітряна і класна. Друзі, у нас була змістовна розмова. Давайте переходити на здорове харчування. Давайте берегти себе, свій організм. Дякуємо пані Інні, що нагодувала нас. Просто я зараз говорю і одним оком дивлюся на той десерт. От не можу я його залишити. Друзі, дякуємо, що були з нами. Кожного ранку дякуємо вам за те, що ви з нами. Завтра зустрінемося о 9-й годині на «Правда тут».Ми вирішили відмовлятися від цукру. І найголовніше питання – чого це, яке у вас зараз? А відповідь на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа». Підписуємось. І у вас завжди буде натхнення тиснути на дзвіночок, тому що цукор дає енергію.